Практично під новорічний дзвін келихів і курантів Володимир Путін підписав закон, яким передбачається сувора кримінальна відповідальність за заклики до поділу Росії. З 9 травня цього року за сепаратизм, навіть словесний, у РФ передбачено строк – до 5 років в'язниці. Таким кроком московська влада фактично визнала – розкольницькі настрої мають місце і в самій Росії. В кожній республіці Російської Федерації существують сепаратистські сили. Где-то они действуют активно, где-то они действуют менее активно, но есть везде. У них есть поддержка в местных СМИ. Потенційних точок дестабілізації у Федерації багато. Минулого року вибухи шокували Волгоград. Відповідальність за них взяли на себе чеченські бойовики. Ці теракти підтвердили, що спокій в Ічкерії та Інгушетії швидше видимий, ніж реальний. Ще одна точка, де тліє конфлікт на національному ґрунті – Республіка Тува. У 89-му сюди довелося вводити військовий контингент, аби зупинити різанину, яку тувинці влаштували серед росіян. Тува досі залишається складним регіоном з найвищим рівнем убивств. У деяких регіонах національний сепаратизм збігається у часі з економічним невдоволенням. Кремль користається природними ресурсами, не даючи натомість нічого. Татарстан на початку 90-х років уже влаштував Росії демарш, відмовляючись підписувати союзний договір. Нині націоналістичні настрої серед татар посилюються. Їх наміри – незалежна республіка в межах колишньої Золотої Орди. Необ'ємний Сибір – основний постачальник російської нафти і газу. Проте користаються цими ресурсами лише у Москві. Сибір – аутсайдер серед федеральних округів Росії по рівню валового регіонального продукту. При цьому, наприклад, Томська область скаржиться на те, що зі 130 мільярдів рублів зібраних податків майже 100 зникають у бездонному федеральному бюджеті. Натомість повертається лише близько 10. Не дивно, що ідеї відокремлення чи принаймні автономізації тут доволі популярні. Принаймні, що п'ятий сибіряк їх підтримує. Аналогічна ситуація і на Далекому Сході. Дещо інтелігентніший сепаратизм у колишньому Кёнігсбергу, а нині Калінінграді. Представники гонимої федералами Балтійської республіканської партії щороку 22 квітня збираються біля пам'ятника філософу Іммануїлу Канту. І він переживе нинішній режим. І коли-небудь доживе до того, що його ідеї стануть базовими ідеями будущого Балтійського государства. Є бажання повернутися у лоно багатої Фінляндії і у мешканців Карелії, захопленої під час війни 39-го року. Наразі Кремлю вдається стримувати сепаратизм наданням привілею місцевим політичним елітам та драконівськими законами, які передбачають покарання ледь не за думки про відділення. Проте ігри, розпочаті офіційним Кремлем у Криму, можуть дорого обійтися йому ж самому.